Підрозділи Державної міграційної служби України розпочали надавати послуги з одночасного оформлення паспорта громадянина України у формі картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Отримати обидва документи можна з 14 років. При виповненні 14 років особа може особисто звернутися без згоди чи присутності законного представника і подати на оформлення паспорта громадянина України з одночасним оформленням паспорта для виїзду за кордон. Також громадяни, які хочуть обміняти паспортний документ, також коли вони втратили, чи документ був викрадений, чи зміна персональних даних, яка була здійснена, і потрібно було обмінювати паспортний документ. Тобто тепер громадянам України не потрібно по кілька разів звертатися до відповідних органів, аби зробити паспорти. Достатньо пройти лише двічі – для подачі відповідних документів та для отримання готових паспортів. Таку послугу надають територіальні органи і підрозділи Державної міграційної служби, центри надання адміністративних послуг або відокремлені підрозділи державного підприємства «Документ». Якщо вам 14 років і ви вперше отримаєте паспорт, ID-картку, то сплачуєте лише за оформлення закордонного паспорта. Щодо суми, якщо паспорт, два паспорти оформляти в регламентному порядку, тобто звичайному 20 робочих днів, потрібно буде заплатити 1105 гривень. Якщо в 7 робочих днів, це 1583 гривні. На період дії воєнного стану можливі затримки з оформленням паспортних документів, наголошують в управлінні Державної міграційної служби у Тернопільській області.